На тернопільському міському ринку десятками порожніють місця. Молоко, яйця, птицю продають в основному на стихійних, непристосованих для торгівлі місцях. Воно продається з землі. Так, як говоримо, як є. З землі або з якогось столика збитого, який, як то кажуть, дуже під знаком питання його санітарні вимоги. От. Це, що на тому столику перед тим було, ми не знаємо, розумієте? Пилюка, все, що, ну, абсолютно ніякого ветеринарно-санітарного контролю. Продавці не хочуть торгувати на ринку, бо за місце треба заплатити. Однак, як каже Наталія Гузі, плата символічна – 6 гривень 20 копійок за день. Заплативши, продукти проходять лабораторний контроль і продавці торгують з чистою совістю та відповідними документами. Люди віддають перевагу стихійному ринку, тому що, по-перше, там дешевше на гривню 50 копійок буде дешевше, тому що люди не проходять ветеринарно-лабораторного контролю. Розумієте, через тому і дешевше на стихійному ринку. В нас пустують столи в зв'язку з такою ситуацією. От не знаю, чого продавці бояться, чи перевірки даної продукції. Наприклад, зараз гриби пішли. От, і ні одного гриба, як ви бачите, в нас на столі немає. От. Провіреного. Провіреного, так. І відповідно відповідати за ці гриби ми не можемо. А стихійні ринки не відповідають, тому що бабця взяла той товар і сумочку пусту і повезла додому, продавши ці гриби. Несанкціонована торгівля процвітає в кожному мікрорайоні міста. Щоранку працівники муніципальної поліції міської ради проводять рейди боротьбу з стихійною торгівлею. Єдине, що їм дозволено, перешкоджати тим, хто чинить незаконно, і складати адмінпротоколи. А от забирати товар муніципали не мають права. Управління муніципальної поліції застосовує в боротьбі з несанкціонованою торгівлею тільки 152 статтю адмінкодексу – це порушення правил благоустрою, тобто захарашення території. Ми оформляємо протоколи, направляємо на адмінкомісію, і адмінкомісія виносить рішення на правопорушника або штраф від 340 до 1360 гривень. От. Ну, це коли особа, фізична особа, і від 750 до 1700 – це суб'єкти підприємницької діяльності. Від початку року муніципальна поліція склала 102 протоколи про порушення і направила на розгляд адміністративної комісії.